Вітаю в прямому ефірі «Тема дня» в студії Олександр Рубан. Сьогодні ми будемо говорити про розвиток комунального транспорту в місті Житомирі. Наш гість Дмитро Ткачук, заступник житомирського голови. Вітаю, Дмитре. Добрий вечір. Отже, 10 жовтня на порядку денному житомирського виконкому було питання щодо кредитних коштів на закупівлю тролейбусів. Можете, будь ласка, про це розповісти? Зокрема, скільки тролейбусів планує закупати Житомирська міська рада? Так, питання звучало, власне, як погодження доцільності залучення кредитних коштів. Це є обов'язкова процедура при участі, власне, в проєкті Європейського банку реконструкції та розвитку, тому що саме цей документ потім лягає в пакет, який подається на Міністерство фінансів для отримання погодження, власне, надання місцевої гарантії, тому що кошти якби кредитні, от і місто виступає гарантом по їх поверненню. Що стосується самого взагалі проекту, то в ньому кілька компонентів, які планується придбати. Це в першу чергу якби рухомий склад, тролейбуси, і кількість, яка на сьогоднішній момент, враховуючи ціни на ринку і суму залучених коштів, порядка 50 одиниць. От, 49, здається, точно. Ну, так, да, але ця цифра, вона плаваюча, тому що коливається курс, коливаються там ціни, тому орієнтуємося десь порядка 50 тролейбусів, миючий комплекс для їх утримання та там обладнання для обслуговування, яке необхідно, тому що розуміємо, що ну, сучасна техніка, вона трошки вибагливіша, да, і необхідність обладнання має бути трохи сучасніший, ніж, на жаль, сьогодні є на комунальному підприємстві. Також компонентом по цьому проєкту є грантова складова, тобто кошти, які надаються фактично безкоштовно, якби. От це складова, яка спрямована саме на розширення мережі електротранспорту. Ну, простими словами кажучи, будівництво нової тролейбусної лінії, там тягової підстанції, яка необхідна для її експлуатації. От в цілому, таким чином, ми маємо в джерелах фінансування якби три компоненти. Перший, якби це кредит, а другий пільговий кредит за пільговою відсотковою ставкою 0,7%. Якби, і от грантова складова 2 мільйони. Це ще ті кошти, які надаються фактично безкоштовно. Загальна сума 12 мільйонів євро, правильно? Хочеться ще дізнатися, які вимоги, власне, до самих тролейбусів? Які будуть їх характеристики? Вимоги до тролейбусів – це тролейбуси сучасні, якби, низькопідлогові, з вже рівнем споживання електроенергії, відповідно, енергоефективним. Односекційні, 12-метрові тролейбуси. З ну, усіма там, базовими компонентами, які сьогодні є, скажімо так, сучасними, да, якби, і ті, які відповідають вимогам і запитам споживачів. Скільки часу може зайняти закупівля самих тролейбусів? Ну, процедура доволі нешвидка, тому що ну, це не перша там, новина, що ми просуваємося по цьому проєкту, але в нього є ряд складових, тому сама закупівля буде тривати порядка півроку, ну, це однозначно. Тому що зараз ми деякі процеси намагаємося запаралелити, щоб не чекати потім, ну, отримали, наприклад, отримання тих самих погоджень, да, ми їх вже запускаємо, хоча ще там закупівля сама не оголошена, якби угоди не підписані і так далі. Тобто є ще там питання якби, отримання погоджень в антимонопольному комітеті. Ну, тут те, що можна зробити паралельно, якби робимо, але вже технічне завдання, воно сформоване. От, якщо говорити про закупівлю процедурну, то вона відрізняється там, від українського законодавства, і воно в два етапи відбувається. Спочатку відбираються взагалі всі пропозиції, хто там готовий приймати участь, потім надаються лише там, технічні характеристики, якби, і тільки тоді відбуваються цінові торги. От, тому доволі довго тривала і бюрократична процедура, але я думаю, що воно того варте, щоб попрацювати і отримати на виході нові тролейбуси в Житомирі. Хочу провести паралелі. Так само раніше казали, що будете закуповувати в лізинг 23 автобуса, ще 23 МАЗа. Чому, власне, не закупили? Чому не закупили? Тому що там відбулася певна зміна комплектації у постачальника, да, і ті автобуси, які приїхали, а вони вже фактично приїхали, і розмитнені є в місті Києві, у них по мостах була відмінність, і тому рішення, яке було прийнято депутатським корпусом, воно фактично відрізняється, специфікація від того, яка є фактично в наявності. От, тому на той момент якби, договір не був підписаний, рішення не було підписане. На сьогоднішній же ж момент
ця можливість вона залишається абсолютно актуальною, тому що автобуси є. Питання лише якби там спроможності міського бюджету і пріоритетності по фінансуванню. Тобто, якщо... Ну, дане питання вже будуть вирішувати депутати. Да, тобто, якщо будуть наявні кошти, то ну, це можливо, але все залежить зараз від фінансування. Якщо говорити загалом про реформу, транспортну реформу в місті Житомирі, зокрема, яка логіка, як згодом будуть відбуватися процеси транспортні в місті при наявності тролейбусів? Ну, логіка, вона не напряму там залежить від наявності тролейбусів. Безумовно, що новий рухомий склад, нові тролейбуси чи нові автобуси – це в першу чергу якби сервіс. От, і тому тут за будь-якої логіки для людей це однозначно якби, є плюс, бо це комфортніше. Якби. От, а якщо говорити дійсно про от, що в центрі всіх змін лежить, то це зміна принципу замовлення цієї взагалі послуг. Бо сьогодні ми маємо там перевізників, комунальних, приватних, навіть не це грає велику роль, якби, які отримали свій маршрут і його там обслуговують. Якби, погано, добре, маємо там зауваження, критики по цьому. От, але фактично вони в кінцевому випадку збирають якби, кошти. Це їхній там заробіток і це їхній єдиний там інтерес і мотивація взагалі працювати. Якби, ми ж хочемо цю логіку дещо змінити. Все ж таки збір коштів і виручки зробити централізованим, а оплату з перевізниками здійснювати за об'єм послуг, які вони надали, а саме за кілометр їхнього пробігу. Тому що от якраз більшість там скарг це чи не обслуговування пільгових категорій громадян, чи там те, що перевізник не їде ввечері, там якісь години не виконує якісь рейси, з'їжджає, от, чи не їде там не по розкладу. Якраз у цьому принципі є всі великі шанси якби, на те, щоб змінити, бо коли платять за кілометраж, який перевізник переїжджає, немає значення, хто сидить в ньому в салоні, це 8 година ранку чи там 10 година вечора. Тобто об'єм транспортної послуги, він є основою для оплати. І якщо хтось там не виконав якийсь рейс, він відповідно не отримав за цю послугу якби, оплату. А уже збір виручки зробити централізованим, і саме тут якби, велику роль відіграє автоматизована система оплати проїзду, то що просто в народі кажемо електронний квиток, тому що це отой от облік по це хочеться пізніше, зокрема, хочеться назвати статистику, що раніше кількість маршруток в місті Житомирі була 230, зараз, здається, 160. Так. В даному випадку, якщо буде збільшуватися кількість тролейбусів в місті, якими можуть бути маршрути, і чи буде зменшуватись надалі кількість маршруток перевізників? Ну, безумовно, для міста набагато цікавіше, щоб це був електротранспорт. Як з екологічної точки зору, так і по спроможності обсягу перевезень, бо якщо в маршрутку сьогодні констатуємо, не бувається там по 40 чоловік і ні про який комфорт говорити не приходиться, то все-таки обсяг перевезення тролейбусом, він сягає 100 і більше пасажирів. Це зовсім різні умови. Тому ясна річ, що ставка все-таки на пріоритизацію саме електротранспорту, але разом з тим є мікрорайони, де все-таки ну, без автобусного сполучення ну, неможливо якби, буде працювати, тому місце для автобусів теж є. Інша справа для яких? Бо порівнювати, наприклад, автобуси комунальні там, з маршруту 53-53А і «Газелі», я думаю, що висновки ну, абсолютно усіх будуть очевидними. І знову ж таки, говорячи про спроможності перевозити, то автобус навіть такого класу, не говорячи вже там про великі 12-метрові автобуси, перевозить значно більше кількість пасажирів. Тому, звичайно, що кількість маршруток, вона ну, має скорочуватися, от, але важливим компонентом має бути альтернатива. Бо та дилема, яку ми часто маємо, коли люди, от у нас перевізник поганий, заберіть його. Рішення забрати, воно якби, правильне, але треба розуміти, чим замінити. Тобто, комунального транспорту, на жаль, поки що не так багато. Да? Тобто, забрали 53-й, там, замінили, пішов 4-й. Якби. Ну, і цей ланцюжок, він триває, да? Тому треба мати альтернативу. Приватний це буде чи комунальний транспорт, знову ж таки, є, я б сказав, десь другорядним. Головне, от якість отої послуги, яка надається. Поки що комунальний на голову вище, да? Це факт якби, однозначно, тому що він більш підконтрольний і важелі впливу на нього набагато більше. От, і ті стандарти, які ну, демонструються якби, комунальним транспортом, вони однозначно є кращими. Логіка транспортної реформи в Вінниці, зокрема, така. Тобто вони їздять, зрозуміло, маршрутки,
але вони підвозять до комунального транспорту. Зокрема, комунальний транспорт їздить частіше. Це така сама логіка, як буде в Житомирській? Частіше в центральній частині міста, де він, відповідно, потрібен більше, де більша кількість пасажирів. Да, безумовно, цей алгоритм, він якби залишається. Що стосується там підвозів, то тут варто сказати, що багато грає роль саме місто, да, його масштаби, його географія і основні транспортні магістралі. У нас є умовно там центральне кільце з вулиць Бердичівська, Театральна, Київська там, і Вітрука. І є сполучення з спальних мікрорайонів, які виїжджають. Тому якраз в основу мережі, в першу чергу, тролейбусної лягає оця існуюча сітка з контактної мережі. Ми будемо відштовхуватися від неї. В Вінниці основну роль відіграє трамвай, який проходить там через усе місто, через центр, якби, і вони роблять ставку на нього. Тому відмінності вони, безумовно, є. Я якраз то не є прихильником взяти, поносити чужий піджак, тому що не завжди він підпадає того самого розміру. Тому, звичайно, досвід треба враховувати, але рішення мають бути відштовхуючись від наших реалій, від наших можливостей, від наших потреб, в першу чергу, а не просто все, що блистить, стягувати додому. Логіка така, якщо ми їдемо, наприклад, з мікрорайону Богуні, і нам потрібно на комунальному транспорті, зокрема, тролейбусах, буде добратися до Польової. Ми їдемо в центр міста, з тим самим квитком присідаємо на інший тролейбус і їдемо до Польової, так? Загальний принцип так. Це не означає, що всі маршрути будуть виключно короткими, там їхати до площі Перемоги, да, до центру міста. Абсолютно ні. Ми маємо розуміння на сьогодні, на яких ділянках дороги найбільший попит, да, тому маршрути будуть накладатися один на один, буде можливість там здійснити пересадку, десь комусь не треба буде її робити. Бо як би там не було, все одно констатуємо той факт, що левова частка пасажиропотоку – це люди, які пересуваються в годину пік з спального мікрорайону до місць своєї роботи, переважно до центральної частини міста. Тому це основа, але разом з тим будуть і інші маршрути, які їхатимуть в там, більш віддалені, менш наповнені райони. Також ми сьогодні спілкувалися з Костянтином Підпокровним, екс-начальником управління транспорту Житомирської міської ради, який висловив свою думку щодо шляхів зміни застарілого транспорту ТТУ та його, зокрема, оновлення. Слухаємо. Реально за 3-4 роки провести повну модернізацію тролейбусів по 20-25 рік, які не придатні до використання, їх, звісно, вже списати. Ті темпи ремонту, які ми маємо по 5-6 тролейбусів в рік, не вирішують глобальну проблему. За цей час більш тролейбусів у нас стає непридатними до використання. До прикладу, Вінниця за 2 роки провела модернізацію всіх наявних 114 тролейбусів і мають значний економічний ефект щодо зменшення щоденних поточних ремонтів. Але для цього потрібна міська програма підтримки. Як на мене, то цей ресурс, який бюджет потратив на закупівлю нових комунальних автобусів, це 50-60 мільйонів, доцільно було б направити на ремонт тролейбусів. Тому ми мали б уже на даний час більше половини рухомого складу відремонтованого, придатного до використання. Тим більше, що ми відкриваємо нові лінії, а забезпечити їх тролейбусами у нас можливості, я так розумію, немає. Що стосується закупівлі нової техніки, то оптимальним на даний час є її закупівля по програмам ЄБРР. І багато міст на сьогодні вже отримали чи вже отримують нові тролейбуси. Ну, ми, на жаль, щось зволікаємо цими процесами. Вже почули дві думки, чи доцільно було б ці кошти, на які закупляли автобуси 53-53А, витрати на тролейбуси? Я б сказав би так, знову ж таки, певним прикладом, якщо у вас порвана і куртка, і штани, то вам треба і куртка, і штани. Так? Сказати, що нам потрібно щось одне більше, аніж інше, ну, як на мене, не зовсім коректно, тому що, якщо ми подивимося на наші маршрутки, то я б не сказав би, що вони набагато краще, там, аніж тролейбуси. Тому нам дійсно потрібні і тролейбуси, і автобуси, як альтернатива, і в ті особливі мікрорайони, де тролейбус апріорі їхати не може. Якщо порівнювати там нове і старе, то безумовно новий тролейбус є новий. Нюанс в іншому, типу, говорячи про те, що можна було б, ми впираємося в один банальний, але практичний аргумент, ресурс, та, і кошти. Якби можна було б фізично, по терміну, да, це абсолютно якби можна було б, але все обмежено якби об'ємами фінансування. Тому в тих об'ємах фінансування, які фінансуються, комунальне підприємство якби здійснює капітальний ремонт і випускає на лінію за там
цих два останніх роки 20 тролейбусів вийшло з капітального ремонту. Це ті біло-зелені такі тролейбуси, їх там можна бачити, що зовні, що всередині. Видно, якби навіть там візуальні якісь якби елементи модернізації. Ясна річ, що якби переварений той самий кузов, якби замінений ряд агрегатів, вони додають термін служби. Але констатую той факт, що терміни цих капремонтів, вони дійсно є дуже повільними в плані того, що потрібно більше. Кожен рік потрібно більше робити, бо навіть там 10 в рік, це означає, що поки ми до останніх 10 дійдемо, перші вже стануть знову ж таки в цю чергу. Тому цю динаміку треба пришвидшувати, і обсяги фінансування і здійснення капітальних ремонтів мають бути більшими. Та це однозначно факт. Зрозуміло, зараз якісь тролейбуси ремонтують, скільки коштів витрачає, зокрема, ТТУ на їх ремонт? Ну, це, знову ж таки, з розряду сумного, тому що в цьому році на капітальний ремонт тролейбусів було спрямовано всього 2,5 мільйони. От, це ресурс, з якого можна там здійснити реально ремонт двох тролейбусів? Ні, двох, ну вже трошки якби завищено, але реально не більше 4 тролейбусів от, повноцінно в такому вигляді, як вони виходять. Тобто 4 – це не той темп, дійсно, який мати рук. Тобто в попередньому роках було зроблено по 10. Скільки приблизно коштує один новий тролейбус, якщо ремонт 4 приблизно 2 мільйони? Від 6 мільйонів гривень. Від 6 мільйонів гривень. Хочу так само запитати. Ну, що вартість там ремонту по мірі складності, да, тому що ну, тролейбус-тролейбусу теж якби різниця, а він теж коливається там від 500 до мільйона гривень. Угу. Зрозуміло, щодо подорожчання тарифів, чи потрібно їх чекати, чи ні, якими загалом мають бути тарифи? Ну, як би це не популярно не звучало, але безумовно, ну, подорожчання воно на сьогоднішній момент є неминучим. Якби. І це не лише стосується тарифів на транспорт, як і все. Сьогодні, наприклад, там було прийнято рішення про затвердження тарифів на опалення. Да? Там, певним місяць тому там, да, на воду. Якби. А сьогодні ми бачимо там ріст пального, да, якби, електроенергії. Тому безумовно, що підвищення тарифів, воно рано чи пізно якби буде, це сьогодні є факт. Не можна говорити про надання послуги відірвано від її вартості. Це речі взаємопов'язані. В даному випадку, чи варто очікувати наразі підвищення тарифів на проїзд в комунальному транспорті? Це міські автобуси та тролейбуси? Трамвай. Ну, я б не прив'язувався там до форми власності, да, тому що в цьому виключно політична різниця, якби не більше, не менше. А про якщо говорити про тариф, то це суто економіка. Сьогодні, ну, хто є збитковим, як в приватному, так і в комунальному. Але якщо ми говоримо про якусь політичну волю, що в комунальному транспорті тариф свідомо завжди був нижчий, аніж то реально коштувало, він якби на оцю от різницю стримався. Коли ми приймали тариф по комунальному транспорту там в 3 гривні, якби в жовтні минулого року, то він уже на той момент був економічно обґрунтований більше 4, да? Але враховуючи, що це комунальний транспорт, було прийнято отаке от політичне, соціально орієнтоване рішення. Як наслідок, маємо там от певні недофінансування от, і недоотримані кошти, які мали бути спрямовані. Ті ж самі ремонти, от, виплати нормальних заробітних плат людям і таке інше. Точніше, зазначу, в економічній правді ви коментували, що ціни на проїзд можуть бути 7-8 гривень, і це є обґрунтована ціна наразі. Ну, коли варто цього чекати, чи не зараз, чи ще пройде певний час? Ну, на сьогодні ми бачимо уже там певні рухи якби, від приватних перевізників по області, да, по приміських маршрутах і, зокрема, там ряд нарікань людей, тобто, які вже відбулися. Да. Що стосується міста, то маємо кілька вже звернень від приватних перевізників з такою ініціативою. Ну, цей процес від моменту там їхньої ініціативи до якогось логічного розгляду має ще якби відбутися і подача економічного обґрунтувань, власне, їх перевірка цих обґрунтувань, тобто є ще якби процедури. О, але в цілому, ну, ця цифра, вона є об'єктивною. Будемо бачити, що будуть подавати перевізники, тому що, ну, їхні апетити це справа ще інша, вона теж якби не завжди приземлена. Але всі розрахунки, коли вони будуть подані, будуть перевірятися. В даному випадку тоді буде саме підвищуватися, да, так само, як в комунальному, жодного, там ще розрахунку саме по
поданого від привізників в місті немає. Да? Є лише листи про те, що там от паливо дорожче і все інше, але розрахунків ще немає, тому ну, якось старту оцій дистанції там, розгляду питання про підвищення тарифу, він ще не даний. Скільки часу це може зайняти, коли питання буде на часі? Ну, треба невідомо розуміти, коли відправна точка, да? Коли перевізники подадуть свої розрахунки, наскільки вони, ну, якісні будуть, да, тому що просто ми хочемо, ну, це недостатній аргумент. Якщо говорити про проїзд, зокрема, якщо він подорожчає, так само в Житомирі має впроваджуватись картка житомирянина, і цікаве, чи буде різниця? Абсолютно, да. І це дуже гарно, що ви це питання задали, тому що ну, ми розуміємо там складність сприйняття будь-якого подорожчання. Незалежно від того, що це, якби, да, проїзд, він, можливо, найбільш там болючий, бо люди кожен день достають з кишені там ці 5 гривень, дають, і це відбивається якби, на в цілому сімейному бюджеті. Якби. Тому задача є такою, щоб цей тариф диференціювати і зробити якраз от відмінність для мешканців міста Житомира, якби щоб він був нижчий, аніж загально, загальний там, для туристів чи гостей. Цей принцип ми застосовували і в минулому році, коли впроваджували там, тарифи електронних квитків, да, і вони були, мали певний відсоток знижки при порівнянні з разовою поїздкою. Так і тут маємо намір все-таки затвердити тариф диференційований, тобто для мешканців, які платитимуть там картою житомирянина електронним квитком, тариф буде значно нижчий. Наголошую на саме на словах значно нижчий, для того, щоб якраз зробити оцю розрив і відновити оцю десь певну якусь справедливість. Тому що для мешканців міста, які тут працюють, тут сплачують свої податки, місто матиме можливість там компенсувати частину цієї економічно обґрунтованої вартості. І для гостей міста, там, туристів і так далі, ця вартість буде в повному обсязі, якби ну, як то є економічно обґрунтована. Тобто це буде популяризувати електронний квиток і так само карти житомирянина. І даватиме людям, які часто користуються, мати свою якби, економію. Так. Mm-hmm. Ті, хто користується там кілька разів на місяць, ну, це не буде настільки болючим якби, для нього. Щодо нової лінії тролейбусів, де саме плануєте, чи є вже якісь напрацювання? Ну, глобально в нас в стратегії було там 4 напрямки, по яких розглядали якби, рух. Це було там, і Малікова, і Промислова. На сьогодні залишається ну, актуальних якби, 2 проекти. Це Мальованка, як мікрорайон, який не покритий комунальним транспортом і доволі значною кількістю пасажирів. І перспективний район в напрямку Глибочиці, район індустріального парку, аеропорту. І далі вже буде, перепрошую, телефонний дзвінок. Так, доброго вечора, ви в прямому ефірі, ми вас чуємо. Доброго вечора. Доброго вечора. Доброго вечора. Тільки що прозвучало таке повідомлення, що буде диференційована плата для жителів Житомира. Я сама не житомирянка, приписка не житомирська, але я працюю в Житомирі і знімаю квартиру в Житомирі. Як для таких людей, як я? Так, я зрозумів суть питання. Власне, для того і впроваджується інструмент карти житомирянина. І два принципи, по яких людина може якби, подати документи, це дійсно або вона якби, має прописку на житомирянину, або вона має довідку з місця роботи, що вона працює в Житомирі і сплачує свої податки. Тоді вона отримає якби, тобто людина має офіційно працювати. Оформить собі карту, да, і по карті тариф буде нижчим. Так. Зрозуміло. Ну, в цьому і полягає якась певна ота от справедливість, чого всі так шукають і воліють. Бо просто сказати, що все має бути там дешево, ну, справедливості в цьому немає. Бо різні спроможності, різні якби, вклад людей взагалі в місто. Ще таке питання цікаве. Зокрема, якщо будуть нові тролейбуси, чи будуть вони їздити більше на Промислову та мікрорайон Малікова, чи вистачає там зараз транспорту? Ну, я можу сказати, що вони апріорі їздитимуть більше і скрізь, тому що сьогодні якби, стан рухомого складу він доволі плачевний. Да? Тобто, нерідко тролейбуси там, не доїжджають до кінця зміни, виїхавши зранку на лінію. Ну, на нові тролейбуси припаде максимум навантаження, безумовно, от, і красно їздитимуть на тих лініях, де найбільше якби, завантаження, де найбільше буде потреба. Але ну, розподілені будуть, якби, я думаю, пропорційно. Угу.
Тут варто теж сказати, що сьогодні якби є обґрунтування на випуск порядка 140 тролейбусів на лінію. Да? Тобто потреба міста якби є в тому, щоб випускати 140 тролейбусів. У нас реально там навіть 90 не налічується сьогодні, якби, які виїжджають. От, тобто це означає, що можна було просто всю цю кількість якби додати, да? Але враховуючи реалії, ну, логіка така, що частково вони замінять те, що там уже через день ламається, да? Частково піде на збільшення випуску. Тому що от обґрунтування фінансової моделі, які проводив в тому числі якби банк, якби Європейський банк реконструкції та розвитку, говорить про 142 тролейбуси обґрунтованої кількості, яка в тролейбусі мала б виїжджати в місті Житомир. Отже, дякую за ефір. Сьогодні ми говорили з Дмитром Ткачком, заступником Житомирського міського голови, про впровадження транспортної реформи, а також про нові тролейбуси, які можуть через півроку або через певні процедурні час, з який займуть певні процедури, виїхати на вулиці Житомира. Це була тема дня. Для вас працював Олександр Рубен. До зустрічі.